Христос Воскрес, дорогі глядачі! Маємо ще одну файну цікаву програму про наші такі звичаї вечорові. Те, що про що не говориться, але на що хочемо звернути вам увагу, коли западає сіра година. Може, зараз ви вже цю фразу не почуєте, бо її ще вживали, наприклад, моя бабуся, таке старше покоління людей. І, власне, що означала та сіра година? То був період, коли сонце заходить, вже сховалося, але ще темені повної немає. Власне, це був час, коли сім'я була разом. Час для сім'ї. Бо вже робити нічого не буде, вже нічого і не видко до якоїсь роботи. Ну, зараз маємо так, електрику, але я ще пам'ятаю, як бабуся колись сказала, що у сіру годину світло включати не вільно, бо ще Матка Божа світить на небі, так? Час, коли можна було посидіти, поговорити, як в кого день перейшов. Такий час для родини, котрий був кожен день. Не лише неділя, але, власне, і ця сіра година. І цих сірих годин було дві. Одна була на світанку, друга була якраз увечері. І такі найважніші сірі години, як завжди, були в зимі. Особливо у Пилипівку, у Різдвяний піст, грудень місяць, листопад, грудень, так аж до січня, хоча вже після... Вже в кінці грудня починали в день збільшуватися. І такі сірі години ми маємо теж і зараз. Особливо, коли до нас в гості приходить цей чорний фертик, тобто блекаут, як не маємо світла та не знаємо, що робити. Це є час для сім'ї. Колись бабуся брала внука на коліна і так, аби дитину забавити, співала йому таку гобцанку або гоцанку. Почув її недавно... І нагадався, що в нас в хаті вона теж була, і думаю, що серед наших надвірнянців, серед наших фліків, не одна бабуся її співала своєму внукові, що, може, зараз і нагадаєтеся. Ну і по горах так само воно було, бо ще чув цю гобцанку в різних частинах і керунках Гуцульщини. То послухайте і ви. Їде пан-пан на конику сам-сам, за ним їде жит-жит на конику риб-риб. За ним їде жидівочка, загубила фустиночку, за ним їдуть жиденята, погубили постоліта. А я їду та й збираю, та й співанку і зачинаю. І знов. Їде пан-пан на конику сам-сам, за ним їде жит-жит на конику риб-риб. І так до безкінечності, поки дитині не надоїсться гобцанка і так си гобцяти. Але ще хочу вас попросити, як ви ще пам'ятаєте якісь такі гобцанки, ану напишіть у коментарях, як вас бавили ваші бабусі. Бо зараз маємо такий файний час і маємо теж цю сіру годину, коли можемо більше уваги приділити нашій сім'ї, нашим забавам, котрі мають дітей і внуків, то взагалі можете чогось їх навчити ще свого, ще нашого і ще давнішого, як бавили вас, як бавили ще ваших мамів, бабусів, дідусів. Етнографічний і культурологічний такий момент цієї співанки є дуже цікавий, бо Галичина і Гуцульщина, зокрема, ніколи не були моноетнічним краєм, але поліетнічним. Завжди багато національностей жило, зокрема, теж і в нас у Надвірні. І євреї теж були тут. Хочу звернути вашу увагу, що в нас на Галичині і в нас на Гуцульщині етнонім, назва національності жид, ніколи не була образою. Хіба би хтось навмисне дуже хотів когось образити, то вже так зі злості би міг так назвати. Це... Таке навантаження негативне вже нам принесли другі совіти, котрі прийшли сюди. Серед них теж було дуже багато і євреїв. І в царській Росії це дійсно була така величезна образа для євреїв, коли їх називали, власне, цим етнонімом. В нас на Галичині такого не було. Тому, чому я вам це говорю? Для того, раз, щоб YouTube не забанив нам це відео. А друге, щоб і ми розуміли, що наша мова... в нашій мові, теж і в наших діалектах, і говірках, завжди є своє слово для всього. Тому шануємо теж і свою мову, практикуємо і знаємо, що це не хтось вигадав, що це є мудрість нашого українського народу.
Ще серед таких гоцанок гуцульських є дуже файні співанки. До речі, на Гуцульщині колискові то в основному все співанки були, бо в нас нема так, як на Великій Україні, аби була окрема колискова. І одна з таких гоцанок, таких співанок колискових, аби дитину забавити, то була. Колисала баба-діда і на високій жерці, не могла його уколисати, поки не на жерці. Хто ще знає, напишіть у коментарях. А ну давайте назбираємо собі таких файних співаночок. Не лише дітей бавити, ще можете тими співанками бавити одне другого, бо там є дуже багато цікавого всякого. Зокрема, одна з таких, котра мені дуже подобається, як колисали дитину Велику П'ятницю. Ну і ви розумієте, що Велика П'ятниця такий найсумніший день, тобто є повне табу на будь-який спів. І бабуся, коли шуче внука, співає таку співанку, таку колискову гуцульську. Ой, п'ятничко і великодна, і прости мене нині, бо я маю заспівати і маленькій дитині. Здавало би, така коротенька історія, така коротенька програма, але дивіться, скільки цікавого знову ми собі дізналися. Знову дізналися про нашу культуру, тож не забудь. Натисни вподобайку, підтримай українське, пошир українське і підпишися на канал.